Анна показує колекцію своїх нагород. Ось це золото і срібло – нагадування про Всесвітню студентську універсіаду. А ця масивна нагорода вищого гатунку – за перемогу на молодіжному чемпіонаті Європи. Так починалася успішна спортивна кар'єра дніпровської легкоатлетки. Первая такая серьезная моя медаль, наверное, это Европа до 23 лет, когда я победила. Хотя соперницей была Аня Тетемец, моя подруга, украинка. И у нас было настолько тогда сильное соперничество между собой, что мы не замечали никого вокруг нас. Ми їхали туди, і медалі розігрувались перше чи друге місце тільки між нами. Корона дистанції Рижикової – 400 метрів із бар'єрами. Її особистий рекорд – 54,35 секунди. Найкраще спортивне досягнення легкоатлетки із Дніпропетровщини – бронзова медаль Олімпіади 2012 у Лондоні в естафеті 4x400 метрів. Втім, для Ани не менш цінною є і срібло чемпіонату Європи 2018 року. Турнір у Берліні став новою сторінкою у житті спортсменки, каже вона. Чемпіонат Європи – серебряна медаль, таке досягнення серйозне після травми і дало такий оптимістичний настрій і толчок, щоб працювати далі. І в цьому, в прошлому році 7-е місце чемпіонату світу, високий результат. Все складывалось к тому, чтобы вот к Олимпиаде подойти в максимально хорошей форме. На минулорічному чемпіонаті світу у Катарі спортсменка вперше за 7 років потрапила до жіночого фіналу на своїй дистанції 400 метрів із бар'єрами. Цей фінальний забіг виявився найспритнішим в історії змагань. Два рази була 9-я на чемпіонатах світу і зараз теж була на грані, але пройшла по добору, там, по результату. Ну, седьмым результатом так седьмая и закончила. Конечно, всегда хочется выше и лучше. На тот момент девочки оказались сильнее, но я буду работать, чтобы исправлять эту свою позицію на більш високу. Пандемія застала Анну на тренувальних зборах в Португалії. Довелося скоригувати плани і повернутися додому. Зараз перестраюємо всі наші плани і стараємося тримуватися оптимістами, працювати над своїми якимись слабими містами, щоб на наступний рік вийти в повній бойовій готовності. Якби не спорт, Анна могла стати ветеринаром. Свого часу вона закінчила Дніпровський аграрний університет. На тот момент, когда я поступала в высшее учебное заведение, я не знала, что, как у меня сложится со спортом, поэтому это такое было распутье. Я получала образование и могла пойти по этой тропе ветеринара. Мне это тоже было интересно, я бы могла там развиваться, но в университетские года спорт пошел хорошо, и ну, однозначно я сделала ставку на спорт. Тім, чим займатиметься після завершення спортивної кар'єри, Рижикова поки не вирішила. Наразі вона думками на Олімпіаді в Токіо, яку через пандемію коронавірусу перенесли на 2021 рік. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».